Братішки, всім привіт. Давно ми з вами не бачились. Давно я не випускав відоси. Якщо чесно, от перший раз за півроку взяв отак телефон і почав говорити на камеру. Що я вам хочу сказати? В моєму житті дуже багато відбулось змін. І загалом так же само і в вашому житті. Російські долбойоби наступили на Україну і почалася війна. Дуже багато людей невинних загинули. Дітей, мирних жителів. Це просто капець. Головне, щоб Бог допоміг загалом тим людям, які залишились там і які не можуть виїхати. І щоб з ними все було добре. Надіємося, що чим пошвидше це все закінчиться, і Україна стане ще кращою державою, в якій буде набагато краще жити. І щоб у нас все стабілізувалося. Чесно, зараз не маю що сказати. Не знаю, що сказати, підібрати якісь слова. Ну і загалом, що я вам ще хочу сказати, додати. Зараз ні роботи, ні футболу, нічого немає. Тому я думаю, що робити далі. А загалом, ви слідкуйте за Ютубом. Підписуйтеся на мій TikTok, на мій Instagram, бо тому що переважно сиджу я більше в TikTok. Там дуже багато відосів закидаю. І я думаю, що вам буде цікаво поспостерігати, які я є в TikTok. Тому всі заходьте. Я от знизу напишу, кому буде цікаво. І можете поставити лайк. І напишіть, хто звідки мене дивиться. Мені буде дуже приємно. Тому ще раз. Хто чекав відоси, хто слідкує далі за мною, можете не відписуватись. Я вам обіцяю, що в подальшому буде більше і кращих відосів. Ми знаємо, що це все закінчиться. І респект Зеленському. Він взагалі просто красава. Тому всім мирного неба над головою, смачної Пасхи. Христос воскрес!